через 100 метрів підняття перехрестя з круговим рухом і виїзд на першому виїзді. Алло, доїжджаю. Так. А ти де? Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через 100 метрів розверніться на перехресті кругового руху. А я зараз, ти на українському ще чи ні? Через 100 метрів розверніться на перехресті круговим рухом і виїдьте на третьому.